Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Хочеться одразу поговорити про ситуацію, яка склалась з Пригожиним. Той цирк, той серіал, який продовжується, він продовжується і донині. І нові обличчя з'являються в цьому серіалі. От цитата терориста Гіркіна, саме про Пригожина. Леплять із, далі, лайливе слово, мається на увазі саме Пригожина, Наполеона. Гіркін зруйнував мрії Пригожина про Бахмут. На думку терориста, навіть із боєприпасами вагнерівці воюватимуть бездарно та криваво. Главу найманців він назвав визнаним майстром м'ясних штурмів. Ціною величезних втрат він просунувся на 15 кілометрів за півроку. Звісно, достовірність цих слів ще підлягає, скажімо так, певному аналізу, щоб зрозуміти, наскільки там він продвинувся, але бачимо, що навіть з тієї сторони вже він, цей Пригожин, досить багатьом людям, як кістка в горлі. І от саме Гіркін каже про те, що ті сили, які він використовує, вони максимально неефективні. Ну, 15 кілометрів чи метрів ми ще не знаємо, але точно знаємо, що та кількість людей, яка загинула під командуванням Пригожина, вона, ну, не співпадає з тим результатом, про який вони там завжди говорять. До цієї ж новини можемо додати ось яку новину Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що Пригожин і Кадиров, ймовірно, прагнуть представити Міноборони РФ та регулярні російські війська неефективними і покласти провину за будь-які невдачі Росії в районі Бахмуту на міністерство. Що цікаво, в Міноборони РФ досі не відреагували на жодну із заяв очільників цих угруповань. Я нагадаю, в чому полягала ситуація. Пригожин напередодні дуже багато випускав інформаційних, скажімо, таких відео, максимально піарних, дискредитуючих певним чином і його, і Росію. На фоні трупів також він там знімав відео і просив боєприпаси, звинувачував у цьому саме Шойгу і міністерство, всю цю верхушку, окрім, звісно, Путіна. Про нього він нічого не сказав, ну і там казав, що будуть відступати, підуть з фронтів, намагався викручувати руки, аби йому ці боєприпаси надали. Ну, дійсно, певним чином йому ці боєприпаси надали, але ми про це з вами ще трохи згодом поговоримо. Тут, звісно ж таки, аналітики Інституту вивчення війни кажуть про те, що начебто є певна вже така нова колаборація Пригожина і Кадирова. Ну, цей аналіз насправді стикається з певним відео Кадирова, який, ну, скажімо так, показує, що він не в колаборації з Пригожиним, а десь стоїть, ну, скажімо так, на голову вище. Кадиров саме відповів на прохання Пригожина щодо Бахмута, і він сказав, він дорікнув власнику ПВК «Вагнер» Євгену Пригожину, який звинуватив військове командування РФ у важких втратах його найманців у Бахмуті, і він звелів Пригожину тримати оборону. Саме звелів Пригожину тримати оборону. Тобто не сказав, що ми там рівноцінні якісь партнери, і ми будемо працювати з тобою разом. Він сказав, тримай оборону, ну, як керівник. Допоки на допомогу не підійдуть підрозділи кадирівців «Ахмат». Про чай йдеться чи про батальйон не уточнюють. Водночас заявив, що йому прикро, що його брат Пригожин так поводиться. Ну, тобто, бачимо максимально такі оціночні судження, начебто так, батько звертається до сина, він йому каже не Євгеній, а Женя, і так далі, і тому подібне. Ну, і тут саме от теорія Інституту вивчення війни про те, що у них є певна колаборація, вони якось з'єдналися, аби протистояти Міністерству Російської Федерації, досить серйозно, ну, скажімо так, дає тріщину саме ця теорія. Ну, боєприпаси, як я вже казав, їм надали, але, мабуть, не без допомоги все ж таки дітей, як би то не було досить, так знаєте, ну, з одної боку типово, з іншої не типово, але все ж таки використовують вони дітей в цій війні напряму, промивають мізки не тільки своїм громадянам вже зрілого віку, а ще й маленьким дітям. От як за допомогою дітей виклянчували боєприпаси, прошу вас подивитись. Когда в 1941 году на нас напали фашисты, то мой прапрадед встал на защиту нашей страны и прошел всю войну. В 2022 году моя родина вновь оказалась в опасности, и на ее защиту встали мой папа и дядя. Мой папа на СВО в рядах российской армии. Мой дядя в рядах ЧВК «Вагнер».
Я прошу руководство нашей страны дать снаряды Вагнерам. Я уверен, что все вместе мы победим нацистов. Я хочу, чтобы все вернулись живые. В цьому сенсі, можливо, і не дуже добре, якщо до цього хлопчика повернеться хтось живий саме з ПВК Вагнера чи з російської армії, де своїх же там і гвалтують, страчують людей, відрізають голови і кінцівки. Можемо тільки уявити, які казки на ніч буде слухати ось ця дитина від свого батька чи дядька, який прийшов на Україну в якості того ж фашиста і окупанта.